Всім привіт! Мене звати Віта, ви на моєму каналі, і я вам хочу показати сьогодні, як я буду робити пташок. Надихнула мене прогулянка в парку, я почула, як вони там цвірінькають, і мені захотілося втілити цю атмосферу в композицію. Тож приєднуйтесь до перегляду мого відео, ставте лайки, коментуйте, і, надіюсь, вам сподобається. Для виготовлення основи тіла пташки я взяла піноплекс. Це теплоізоляційний матеріал, який можна придбати у будівельних магазинах. Я вирізала тіло пташки, придала йому форму і далі буду за допомогою вати та клею ПВА надавати пташці форму. Моя пташка готова, вона вже просохла. Бачите, як вона виглядає. Тепер потрібно зробити їй лапки. Для цього я беру звичайну дротинку, відкушую 4 відрізка, це буде 4 пальчика. Їх скручую між собою і буду обмотувати ниткою. Як бачите, процес це не швидкий, потрібно мати терпіння. Я намотую нитку на кожен пальчик і кожен слой змащую клеєм ПВА, щоб краще ця нитка трималася. І так роблю всі пальчики пташки, і потрібно нам 2 лапки. Thank you.
Лапки готові, виглядають вони дуже реалістично. Тепер ми їх приклеїмо до пташки. Спочатку я роблю зубочистками дірочки і на силіконовий клей саджаю лапки. Потім я їх закріплю ще за допомогою вати і клею, як і все тіло пташки. Тепер пташка готова, вона може стояти самостійно і потрібно зробити їй очки. За допомогою ножиць я роблю дірочки, головне це зробити симетрично. І для очей я використовую бісер розміром 3 мм, який приклеюю гарячим клеєм. Далі звичайним карандашем я наношу контури, які потім буду зафарбовувати акриловими фарбами.
Поки моя пташка просохне, я зроблю основу для своєї композиції. Для цього я беру тарілочку діаметром 14 см і використовую звичайний картон із коробок. 5 кілиць потрібно вирізати і склеїти між собою. Для основи я буду використовувати мішковину. Я вважаю, вона буде виглядати гармонічно в моїй композиції. А знизу буде звичайний упаковочний крафт-папір. Ну, люблю я його використовувати. Як бачите, я вирішила доповнити свою роботу ще джгутом. Основа готова. Тепер будемо декорувати її. Так, в мене дві пташки. Я вирішила, що пара повинна бути обов'язково. Буде також гніздечко. Я його придбавала, не робила. Гілочки, шишки, гриби. Мені захотілося в цю композицію додати грибів. Гриби я робила сама. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Я зроблю відео про те, як я робила ці гриби.
Я хотіла додати шишки ще сосни, але по масштабу вони мені не підходять. Тому я відмовилась від цієї ідеї і вирішила додати шишки вільхи. Як на мене, вони ідеально підійшли. Вони такі маленькі, дрібненькі і добре вписались в лісову композицію. Композиція готова вже. Пташок я не приклеювала, я їх просто добре закріпила лапками. Як на мене, це неправильно їх приклеювати якось. Мені дуже подобається яскраві кольори грибів, пташки такі дуже реалістичні. І ще мені дуже подобаються шишки вільхи на фоні мішковини. На цьому все. Дякую за увагу. Надіюсь, дане відео вам було корисним і принесло немале задоволення.